Львов немного посильнее, в общем, да. Но во втором тайме как что-то так случилось, они подсели, и, в принципе, Харьков мог выиграть и не только победу, ну, ничью, еще и победу мог. Ну, очень интересно и познавательно, даже в плане того, что можно выделить кое-каких игроков. Это шанс людям не оставить футбол, не уйти в другую, заниматься чем-то другим. И если, пускай для начала, за сегодня 2, 3, 4 человека проявят себя, будем начинать с малого, то это уже будет большое достижение этого турнира. Здесь условия созданы, Богом созданы для футбола это место. Не только для минеральной воды и для отдыха. Поэтому, я думаю, это в ближайших планах есть такая идея по всей стране создать. Кроме того, что мы хотим и в Киеве, возле Федерации футбола, сделать центр ближе к Киеву, потому что сборные там собираются в основном, которые потом едут на игры, дальше участвуют в турнирах. По стране нужно сделать несколько центров, и которые бы вокруг себя по регионам объединяли всех ребят, кандидатов потенциальных, сборные и не только. Есть такая идея, и я считаю, что здесь просто обязаны быть такие центры, не центры, хотя бы один центр, но здесь и ребят много талантливых, я так верю, кроме того, что погодные условия и вообще условия великолепны.
чем говорити. Яка була гра найважча на турнірі? Напевно, це була гра з ФК Львів, ну і сьогодні. Сьогодні це вже на втомі команда грала. І треба було психологічно бути готовими до цієї гри. Тому що це вже за золото. Хочу сьогодні подякувати організаторам, місцевим людям, які в поляні. Це і голова сільради, і його помічник по федерації Безик. Хочу їм подякувати за плідну роботу в плані з федерацією футболу по організації даного турніру. Дуже радує, що ми ростемо, тому що до сьогоднішнього дня ми проводили турнір U15, U17, ми дійшли вже до U19 і будемо надіятися, що молодіжна збірна якось завітає до нас у поляну. В принципі, я вважаю, що ми задачу мінімум свою виконуємо, складаємо такі умови для проведення змагань, що на нас звернули увагу на рівні держави, і всеукраїнські змагання проводяться у нас. Це дуже радує, і я вважаю, що це успіх громади, що ми добилися такого, що на нашій території на нас звернули увагу і проводяться такі змагання саме у нас.